бачу кубки європейського стандарту, зразка з маркуванням. У цьому супермаркеті користуються біорозкладними пакетами з кукурудзяного крохмалю. Їх пластикові аналоги, за словами виконуючого обов'язки директора Віктора Слободяна, утилізували. Впроваджували в обіг біопакети тут поступово. Постачальника, да, ми знайшли, який нам постачає ці пакети. І в дальнішому також заключений договір з ним на постійній основі, що будуть давати ці пакети. Біопакети в якості первинної упаковки тут безкоштовні. От якщо, наприклад, на м'ясі і на рибі, то вони у нас безкоштовні. Інші треба купувати, каже Віктор Слободян. Вартість одного – 1 гривня 60 копійок. Немає ніяких проблем з покупцями. На касах також немає ніяких зауважень. Всі знають, що таке екологія. Це вже інший супермаркет у Хмельницькому. Тут поряд з дозволеними поліетиленовими пакетами заборонені. Те, що сьогодні заборонено. Дозволений, тут є це маркування на ньому, пакет придатний для пакування та транспортування господарчих промислових товарів та харчових товарів в первинній упаковці. Про заборону пластикових пакетів в українських супермаркетах, каже старша касирка Оксана, в курсі. Ми знаємо, але розпорядження було, що вони продаються, пробиваються на касі по 20 копійок коштують. У нас є кукурудзяні кульочки на касах, теж ми їх пропонуємо покупцям. Пані Світлана набирає цибулю в пластиковий пакет, так пояснює свій вибір. Там такі мути, такі взяли. Підтримує заборону пластикових пакетів хмельничанка Олена. Я вважаю, що на даний час, період і взагалі це правильне рішення. І давно пора було це вже перейти, тому що страждає від цього весь світ, страждають люди, страждають тварини. Дівчина розповіла, чим замінила пластикові пакети. Звичайні торбиночки, такі, як колись в'язали, зараз в будь-де можна купити і замовити, і інтернет-магазини. Тобто було б тільки бажання. У цьому продуктовому магазині на біопакети ще не перейшли. Ми хочемо побачити, у вас є в наявності біопакети для пакування? І чи ви пакуєте от хліб, бачимо, що ці, що вже заборонені? Ну, що ми там не пакуємо, не привезли. Не привезли, так. Да. Ви продавець, скажете, так? Да? Ну то що, то тоді ми хочемо, щоб ви передали власникам, що заборонено і що це будуть накладатися штрафи за порушення законодавства. Дякуємо. А от в сусідньому відділі канцелярських товарів для пакування використовують екоторбинки і крафтові пакети. Продавець Руслан каже, покупці іноді питають про наявність пластикових пакетів, утім рідко. Тут, каже, розраховують на екосвідомість відвідувачів. У нас зараз, якби по Хмельницькому, так же само по Україні, почали сортувати сміття, правильно? Люди потихеньку розуміють, що треба не шкодити природі. Попередити порушення закону з такою метою працівники Держпродспоживслужби моніторять суб'єкти господарювання, що здійснюють роздрібну торгівлю. Закон, який прийнятий ще в 2021 році, в червні місяці, на сьогоднішній день закінчив, будемо казати, поетапне своє втілення. З 1 січня 2023 року вже заборонено продаж будь-яких поліетиленових кульочків. І тонких, і надтонких. Все цей період перехідний був. Підприємці мали час адаптуватися для того, щоб дотримуватися законодавства. Ми прийняли рішення про те, що ми попрацюємо з бізнесом в форматі дуже інформативному, в форматі просто такому інформаційному, що такий закон прийнято. Ініціюйте, переходьте, робіть те, що потрібно, тому що це про екологію. Екологія важлива, як ніколи. Наразі перевірки заборонені, каже начальниця управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олена Лошанюк. Порушники штрафів не отримають. У майбутньому за недотримання закону передбачена відповідальність. Штрафи вперше за порушення передбачені від 500 до 100 неоподаткованих мінімумів. Це від 8,5 до 17 тисяч, а за повторне порушення протягом 3 років – від 17 до 34. За словами Олени Лошанюк, заборона не діє на товсті пластикові пакети ціною від 2 гривень, що зазвичай продають на касі. В обігу також залишаються поліетиленові рукавички, пакети для сміття та пластикові контейнери. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.